Весняний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Завтра Україна вшановуватиме пам'ять жертв Голодомору. Відтак, молодіжний благодійний театр «Покликання» запрошує віддати шану жертвам Голодомору та долучитися до благодійності. Детальніше про виставу «Реквієм», яка має назву «Щоб світ знав», сьогодні поговоримо. Так, і саме ми поговоримо із організатором цієї вистави, сценаристом, режисером. В нас у гостях Вікторія Грабчук. Віра Грабчук. Боже, я люблю цих два імені найбільше. Віра Грабчук у прямому ефірі «Файний ранок». Доброго ранку. Доброго ранку. Розкажи, звідки взагалі виникла ідея організувати виставу? Чи хтось допомагав тобі в написанні сценарію і так далі? Я навчалась у Америці минулого року, і на предметі «Історія Америки» ми вивчали 30-ті роки, 1930-ті. Це був в Америці період Великої депресії, теж такий сумний період в їхній історії. І потрібно було написати доповідь, оскільки я розуміла, що в 30-ті роки в Україні також була складна ситуація, я захотіла в доповіді провести паралелі між тим, що відбувалось в Америці, що відбувалось в Україні. Відповідно, для того, аби донести іноземним моїм однокласникам, вчителю, це треба було все дуже гарно пояснити. Тому я заглибилась дуже в тему Голодомору, я вивчила дуже багато джерел. І я дізналася про таку людину, як Гаррет Джонс. Це журналіст з Уельсу, який перший і єдиний на той час в світі відкрито заявив не в анонімній, а в статті, написаній під власним іменем, що в Україні люди голодують, що потрібно, що Голодомор організований штучно і що Сталіну не повинно це зійти з рук. Це на той час було дуже сміливим кроком. От мене дуже це вразило. До того ж, коли я вже більше йшла в це розслідування, я знала, що саме в 1930-ті для того, аби виплатити Америці борг, Радянський Союз продав їй неймовірну кількість зерна, яке, власне, все було вилучено з України ціною того, що людей морили голодом. І мене це дуже вразило, я зрозуміла, що про таке не можна мовчати. І от ідея зародилася, власне, ще рік тому, в листопаді минулого року. Тобто ти протягом року писала сценарій, обмірковувала, яким чином це все відбувалося? Так. От ми знаємо, що відбуваються три покази саме цих вистав. Вистава, яка називається «Щоб світ знав». Вчора була прем'єра у педагогічному університеті. Так. Завтра виставу покажуть у церкві. Так. «Матері Божої неостанної помочі» – це на бульварі Данила Галицького. Ну і третій показ вистави буде в 14-й школі. Так, це моя рідна школа, я випускниця 26 листопада. Так, 26. Це був обов'язок ще в школі. Звичайно, також зробити. Звичайно, і також ми репетируємо саме на базі 14-ї школи, тому ми дуже вдячні, що нам так сприяють, і звичайно. Віра, розкажи трохи більше про сюжет, аби ми ввійшли в курс справи, про що йтиметься у виставі. Отже, вистава буде біографічною, власне, буде розповідатись про цього журналіста, якого я вже згадувала, Гаррета Джонса. Все почнеться з його дитинства, щасливого дитинства в Британії, коли він вперше захопився фотографією репортажно, йому подарували фотоапарат. Власне, це його щасливе дитинство, воно в нас все англійською мовою, вистава в нас тримовна. Ми залучаємо російську, українську та англійську. Є якийсь сенс в цьому? Тому що коли Гаррет Джонс приїжджає до України, до радянської, він вже починає говорити російською мовою, оскільки він нею оволодів. А коли це все ще відбувається в Британії, в Уельсі, то він розмовляє англійською з послідовним перекладом. Я вважаю, коли є переклади на інші мови, це дуже круто. Тобто, щоб весь світ знав і щоб ніхто не забував саме про тих людей, які жили в 33-ті роки. Отже, він потім виростає, стає кваліфікованим журналістом, в нього просто неймовірний розвиток кар'єри. І, незважаючи на це, він вирішує, його вабить Радянський Союз, а все з тієї простої причини, що його матір була гувернанткою дітей Джона Юза, засновника Донецька. Вона дуже йому багато розповідала про Україну, і він все життя мріяв туди поїхати. І він собі уявляв все те, що йому розповідала мама, там безкраї пшеничні поля, таку красу. На жаль, він приїхав і побачив зовсім інше. Він побачив людей, які помирають з голоду, трупи на вулицях і весь цей жах. Ось, але паралельно відбувається лінія вчительки у школі Надії, яка
покинула свою, не покинула, вона поїхала від своєї сім'ї для того, аби працювати в школі. Вона працює у Харкові, сім'я залишається в голодному селі, надсилає їй лист і просить про допомогу, щоб вона привезла їм їжі. Вона таємно їде до села, брешучи свої дирекції, і вже у потязі вони зустрічаються з Гаредом. І потім вони ще не здогадуються, до чого призведе їхня зустріч. Така інтрига. Окей, я так зрозуміла, що є декілька сюжетних ліній, отже багато героїв, акторів залучено до дійства. Розкажи, скільки акторів залучено, чи вжилися вони в роль, чи сподобалися їм свої персонажі, що було найскладнішим для них? Залучено 10 акторів. Найскладніше – це, мабуть, англійська мова, тому що, так, я студентка факультету іноземних мов, і для мене це не складно. Але дехто з моїх акторів, навіть більшість наших акторів, вони ще в школі, для них досить важко конструкції, там, говорити, ось так ще й на сцені, з інтонацією англійською мовою. Потрібно було багато на це звернути увагу, розтлумачити переклад, але я задоволена, що ми це зробили. Ось, також, чи вжились вони в роль, ми робили все для того, аби їм допомогти. Наприклад, у нас є сцени в школі, де піонери, то ми їм навіть, ми знайшли піонерські галстуки 1960 року виробництва. Ого! Так, тобто це такий справжній історичний артефакт, можна сказати, який ми використовуємо. Ось, і вони їх одягають. Тому я думаю, що їм такий антураж допомагає вжитися в роль. А ось стосовно головного персонажа, так, журналіста, хто грає цю роль і як йому взагалі? Грає студент географічного факультету Дмитро Мацелюх. Як йому грає? Йому не подобається те, що у нього взагалі немає реплік української мови. Бо, вивчи іноземну. Так, це не є так погано. Тому що Гаррет, він не, ну, ми хочемо робити виставу максимально історичною і правдоподібною. Звичайно, ми могли, аби у Британії говорили українською мовою, але, як на мене, це трішки недостовірно і не так би дивилось на сцені. Почекаємо трішки часу. Так. Тому в Британії він розмовляє англійською, вже коли він в Україні, він розмовляє російською. І у нього завжди було запитання, чому всі говорять українською мовою, а в мене немає жодного слова української мови. Ну, він повинно було пояснити, що це така специфіка, ти маєш пишатися, це така гарна місія. Так. Наразі вже все добре, він з цим змирився, це прийняв і вже ми успішно відіграли прем'єру. А от актори, які будуть грати в цій виставі, це студенти чи ще й школярі? Я студентка, також три студенти географічного факультету залучені. Головну жіночу роль грає Надія, вчительки, грає також студентка географічного факультету. Також у нас студентка музичного коледжу є, а решта школярі і різних шкіл. І от ми знаємо, що це благодійна вистава, всі кошти от будуть передані багатодітній сім'ї. Так. Це не просто більше багатодітна сім'я. Родина Загородських, вони проживають в Вишгородку Тернопільської області. Вони всиновили 9 дітей. І 8 з них з особливими потребами. Ось, наразі так разом у них 10 дітей. Тобто, зрозуміло, що допомога потрібна, тому що ті діти, які мають проблеми зі здоров'ям, їм також потрібні якісь додаткові кошти на реабілітацію. Та й навіть одягнути 10 дітей – це також виклик для цієї сім'ї. І ми дуже сподіваємося, що ми зможемо їм допомогти. Впродовж першого показу ми вже мали можливість порахувати кошти. Ми вже зібрали 1400 гривень, ще попереду два покази. Пристойно, так, така сума. Дякую. Віра, ти сказала, що ще рік тому в тебе з'явилася ідея, коли почала вже, власне, ставити виставу, репетиції і так далі. Скільки часу пройшло, поки ви вже виступили, здійснився перший показ? Дякую, дуже хороше питання. Насправді, від ідеї до втілення прийшло дуже багато часу. Рік. Справа в тому, що коли я була в Америці, я вже собі думала, хто зі мною буде грати, кого я сюди залучу. Там я вже починала помаленьку говорити про це, але оскільки я була на відстані, перейти до практичної частини втілення цього я не могла.
І нам вдалося це зробити аж ось у вересні, кінці навіть вересня. І от ми репетирували буквально неповних 2 місяці. Навіть так. Ти вже згадувала про те, що у виставі багато історичних фактів. Чи допомагав вам хтось, може, з істориків, експертів в пошуку цих фактів, так, у тому, аби розібратися з цими моментами? Насправді, я вже згадувала, що практично всі історичні факти я знайшла, коли робила доповідь в Америці. Так, а також дуже добре, що зараз дуже багато відкритих джерел в інтернеті. Є спеціальні канали в Ютубі, там Радіо Свобода, я дуже багато дивилась, де вони роблять інтерв'ю з очевидцями Голодомору. Я передивилася 4 чи 5 документальних фільмів. У мене такі були вечори насичені документальним кіно. Батьки вже постійно, що ж ти там постійно дивишся? Ось, ну, я просто сама і акторам показувала, і сама ми дуже багато дивились, аналізували. До того ж, навіть одяг ми думали, а так ось ходили, одягали такий одяг в 30-х роках чи не одягали. Ми дивилися там багато фотографій, знову ж таки галстуки замовили, такі раритетні. Та, ми дуже хотіли, щоб все було історично достовірно. Сподіваємось, що в нас вийшло це. Нам також цікаво дізнатися, скільки вчора прийшло людей на показ у педагогічний університет, скільки загалом? Я думаю, що близько 100, від 100 до 150. Були якісь фідбеки, враженнями ділилися люди? Так, були фідбеки. До речі, я дуже задоволена, що перед початком вистави я запитала, скажіть, будь ласка, хто ми сьогодні поставимо виставу про Гаррета Джонса, скажіть, будь ласка, хто чув це ім'я? І одиниці людей підняли руки. Тобто я була дуже задоволена, що от ми виконали свою місію, і сьогодні ця сотня людей дізналась, що була така непересічна особистість в світовій журналістиці і в історії України, зрештою. Завтра виставу покажуть, ти вже згадувала, у церкві Матері Божої Неустанної Помочі. Які прогнози, очікування загалом від наступної вистави? Насправді, ми дуже щасливі, тому що наш театр існує вже 2 роки. Ми це все почали ще у школі, коли ми були в 10 класі. І деякі з тих акторів, які раніше були з нами, вони поїхали вчитися у інші міста, переважно у Львів. І от оскільки завтра вихідний день, вони приїдуть подивитись на нашу прем'єру, і у нас буде таке воз'єднання колективу, тому я з нетерпінням цього чекаю. Також, звичайно, прийдуть парафіяни цієї церкви, більше людей, яких ми вже запрошували. Тому що у педагогічному це все ж таки було розраховано на студентів і зроблено для студентів, а ось вже в церкву ми запрошуємо більш широку аудиторію усіх бажаючих. Так. А ціль яка? Яку суму прагнете зібрати? У нас немає цілі. Звичайно, що чим більше, тим краще, але ми цінуємо кожну гривню і ніколи немає маленьких сум, коли говориться про благодійність. Знову ж таки, це благодійна вистава, щоб світ знав. Є безкоштовна, просто буде, я так розумію, розміщена скринька, так, немає, де можна от виділити суму саме сім'ї. Так, дякую за уточнення. Немає, у нас немає ніякої ціни на квиток чи плати за вхід. Пожертва абсолютно добровільна. Так, якщо немає можливості чи бажання, можна пожертви і не робити. Звичайно, ми до цього закликаємо, але такої вимоги немає. Давай тоді проанонсуємо, о котрій годині, і ще 26-го числа згадаємо про це. Отже, другий показ вистави «Щоб світ знав» відбудеться о 18:30 цієї суботи, 23 листопада, у церкві Матері Божої Неустанної Помочі на бульварі Данила Галицького. Третій показ відбудеться у вівторок, 26 листопада, о 14-й школі, о 14-й годині. Ось так. Друзі, в нас в гостях Віра Грабчук, організаторка так благодійної вистави, сценарист, режисер вистави «Реквієм пам'яті жертв Голодомору», яка має назву «Щоб світ знав». Ми тобі дякуємо за те, що ти завітала нас в студії «Файного ранку». І, звичайно, що дякуємо за твою роботу, яку ти робиш, і за твою благодійність.